послухаємо, що він там вчора казав, і більш того, подивимось, як він себе поводиться. Це дуже важливо. В Украине оказалось довольно мало людей, которые занимают вот эту позицию, что хороший москаль – мертвый москаль. Я тут собрался переводить одно стихотворение украинского поэта моего друга. Тобто ця нагла дупа з вусами, от, яка приїхала з Москви, і яка дозволяє собі от таку от бичню і борзоту завдяки тому, що така сама дупа, як він, але з України, який, прикриваючись статусом радника міністра внутрішніх справ, надав йому охорону, тому він спокійно розгулює вулицями міста Київ. Це відчуття безпеки у Бикова, я хочу вам, мабуть, на українському не поймете, там же. Смотри, Діма, от це відчуття безпеки твоє, із-за твоєго знайомства з советником міністра внутрішніх справ Геращенко, воно обманчиво. Просто обманчиво. Ты еще просто не встретил тех людей, которые очень с удовольствием с тобой встретятся. Наглое поведение подобное, хамское, в этой стране и в этом городе, это большая ошибка. Вот. Знакомство с Геращенко не поможет. Тобто, давайте, друзья, так. Антон Геращенко разом с министром Олександром Ткаченко затащили в Украину, затягли оцю, знову ж таки, говорячу дупу, яка дозволяє собі бикувати і розповідати, що в Україні дуже мало українців, які хочуть смерті окупантам. Серйозно? Офігенно. А це хто дозволив таке говорити? Геращенко? Тобто привезли нам от такого от російського поміщика, який зараз нам тут колхозникам і кріпакам розкаже, як він кого боїться, а кого не боїться, і що він собі буде дозволяти, а що буде не дозволяти. Ну, доведеться перевиховувати. І я вам хочу сказати, що це яскравий приклад наглої поведінки кожного росіянина, якого сюди будуть затягувати. Овсянникова, Невзоров, Биков – це дитячий оце от лепет порівняно з Невзоровим, який буде розмовляти ще більш зверхньо. Він просто хитріший, ніж Биков. Биков, у нього там мізки запливи вже жиром, тому він таке дозволяє собі щось хрюкати. От, а Невзоров, він більш хитрий, він зараз буде каятись, говорити все, що завгодно, щоб його впустили, щоб йому надали громадянство. І я хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже важливу річ. Биков, він не просто росіянин, він не якийсь росіянин з Твірі, він не якийсь росіянин з, там, не знаю, з Орла, він не росіянин навіть з Санкт-Петербургу. Биков – це москвіч, це типовий мешканець саме Москви, столиці Російської Федерації, столиці Радянського Союзу. І яким би лібералом він не був, як би він ненавидів там Путіна, путінський уряд, путінський режим, ми повинні пам'ятати, що для Бикова Київ і Україна – це комфортна дачка. Це комфортна дачка, на яку він їздив останні 8 років заробляти гроші на лекціях. Це дешеві і дуже смачні ресторани, не такі, як в Москві. Це пара подружок, які з задоволенням після лекції їдуть з ним до нього додому. Це відсутність податків, це цілування його в дупу, як заїжджує цієї зірки московської. Він реально тут себе почуває, відчуває хазяїном. Розумієте? Він господар цієї землі. Він не гість, тому він і каже, я буду поводити себе так, як я вважаю за потрібне, а не ви. Тобто приїздить ця хрюканіна московська в наш Київ, в нашу країну під час війни за допомогою нашої української хрюканіни і розповідає нам, що вона тут буде поводитись так, як вона вважає за потрібне. Нічого собі.
Я думаю, що Дмитро Быков трішечки переплутав ситуацію. От. Я розумію, що в їх сексуальних іграх з Антоном Геращенко Антон, можливо, просить, і йому, можливо, подобається, щоб Быков був з ним таким пожорсткіше, таким власником. Казав там, ти моя собака, я буду робити, що хочу, принеси мені тапки. Але це ваші там ігри в ліжку з Геращенко, Быков. Там ви можете займатися чим завгодно, розмовляти російською мовою, товкти один іншому дупи. А от поводитись себе потрібно коректно. І перше правило коректної поведінки – це нахуй з Києва, нахуй з України і ніколи сюди не повертайся, свиня.